Ужгородський Боздоський парк в останній день вересня перетворився на справжню територію щастя для дітлахів. Завдяки громадській організації «Щасливі діти» та за підтримки небайдужих дитяче свято стало можливим. Тут багато таких моментів, які стосуються Дня міста. Ну, все ж таки присвячено до Дня міста. У нас є фотозона з Днем народження Ужгород, є величезна книга, яку пишуть, малюють, створюють діти. Батьки, якщо хочуть, можуть так само долучатися. Оскільки наша громадська організація не прибуткова, по суті, це волонтерство. Ми залучали всіх небайдужих. У тих, у кого очі горять, у кого серце небайдуже, хто хоче зробити дітей щасливими. На території діють 7 локацій: привітальна, творчо-креативна, інтелектуально-пізнавальна, активні майстер-класи, анімаційно-розважальна та так званий вуличний університет. За ними закріплені керівники, серед яких також педагоги ужгородських шкіл. Вони із радістю відгукнулись на пропозицію взяти участь у дитячому святі. Пані Ольга попросила представити, так сказати, іще одну як іноземну мову, це мову жестів, це саме лінгвістичній частині присвячена наш майстер-клас. Ну і наша школа із радістю погодилася також прийняти в цьому участь. Навчаємося таке легке, як мене звати, де я живу, скільки років, імена сім'ї і тому подібне. Ми малюємо книгу міста, які діти і батьки бажають для міста то, що вони хочуть побажати, то, що вони бажають. Вони малюють малюнок, пишуть бажання. Там є у нас дерев'яна основа, до неї буде кріпитися листочки, і ця книжка буде висіти в мерії. Учасники, а саме діти віком від 2 років та навіть взагалі малюки, своїх вражень від свята не приховують. Кажуть, тут можна обрати для себе свою улюблену справу, а також знайти нових друзів. Малюю і гуляю. Пепел України і машинку, і сонечко. Малюю для України. Вхід на територію щастя вільний, тож кожен охочий разом зі своєю дитиною міг відвідати свято. А гостей і справді було чимало.